Безпечне, здорове майбутнє праці. Аби привернути увагу громадськості до охорони трудової діяльності та посилити співпрацю між органами державної влади та роботодавцями, у Львові організували відповідний форум. В межах заходу встигли подискутувати, а також конкурс малюнків і ще низку інших подій організувати. Більше розкажуть мої колеги. Зразки безпечного робочого обладнання та інформаційні посібники. Декілька десятків виробництв Львівщини продемонстрували своє спорядження та те, як дотримуються правил техніки безпеки на своєму підприємстві. До прикладу, представники «Укренерго» представили засоби захисту, які їхні працівники використовують на виробництві. У нас є дуже хороші засоби захисту для виконання робіт на висоті цевихолазних. Ми використовуємо передові сучасні закордонні зразки. Це в нас строп для виконання робіт на висоті та верхолазних, де ми можемо його використовувати. У нас люди працюють на висоті 120 метрів, 40 метрів. Якщо це опора 750 кВт, це 42 метри. Дбають на підприємстві і за очима. Це сучасні європейського рівня, які наші люди використовують в роботі. Я на собі продемонструю. Тобто ось таким чином наші люди одягаються, захищають тіло, захищають руки. Наші працівники експлуатують магістральні лінії електропередач класом напруги 220 кВт – 750 кВт. В нас загалом по західному регіону ми обслуговуємо 20 підстанцій на території 5 областей західного регіону. А це представники Добротвірської теплоелектростанції. Хизуються і своїм обладнанням – системою блокувальних пристроїв, які розробляли американці. Тут ви бачите блокувальні пристрої на засувну арматуру, тобто маховики закриваються от саме такими пластиковими коробами, для того, щоб ними не могли помилково оперувати і, відповідно, люди, які працюють на даній ділянці, не могли потрапити під дію небезпечних факторів. Користуються на підприємстві і електричними автоматичними вимикачами. Закривається на діелектричну колодочку і чіпляється така бірка, де зазначається, хто її встановив. Це так само передбачає запобігання неправильного помилкового оперування комутаційними апаратами, щоб люди не могли потрапити під дію електричного струму, які працюють на якійсь ділянці електричного кола. Працівники «Львівгазвидобування» взагалі в лідерах, адже вже понад 2000 днів на їхньому підприємстві робота кипить повним ходом і при цьому не зафіксовано жодного випадку травматизму. До такого результату, зізнаються, своїх колег заохочують фінансово. Це є показник, який впливає в тому числі на винагороду за підсумки роботи на протязі року, так звана у нас 14 заробітна плата. Тобто це зарплата, яка безпосередньо торкається, велика її частина цього винагороди, як хто себе поводить, які має досягнення в частині охорони праці. Під час форуму провідні підприємства обмінялися своїм досвідом з охорони праці та заохотили інших дотримуватися цих норм. Окрім виставкового майданчику, науковці, підприємці та фахівці провели низку панельних дискусій, а для дітей організували конкурс малюнків на відповідну тему. Цьогоріч ця ідея викликала немалий ажіотаж, адже до служби праці надійшло 720 малюнків, з яких обрали близько двох десятків найкращих. У двадцятку переможців зі своїм доробком потрапила і Софійка. На ньому зображений шахтар, який робить підземеллі, і мама, що чекає його з дитиною вдома. Я намалювала цей малюнок, тому що мій батько шахтар, і коли я була маленька, я дуже часто його чекала і переживала за нього. Захід організували, щоб привернути увагу громадськості до проблем безпеки під час робочого процесу. Маємо також і сумну статистику. За минулий рік 181 працівник травмований на виробництвах Львівщини. З них 27 працівників травмовані смертельно. І також розуміємо, що 12 дітей залишилися без батьків. Тенденція така, що підприємці, які станом сьогодні працюють на ринку Львівщини, стають щоразу сумлішнішими. Вони справно і проводять навчання з охорони праці, вони отримують дозвола, вони, власне, розуміють, що функціонування системи охорони праці можливо тільки тоді, коли кілька спектрів, факторів буде застосовано. А це перше – засоби індивідуального захисту. Додамо, подібний форум у Львові відбувається вже вдруге. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.